бажання виділитися, спосіб почати нове життя чи закарбувати на тілі і у пам'яті важливий спогад. Татуювання люди роблять з різних причин і вже давно його не ототожнюють лише з неформалами, субкультурами і криміналітетом. Про популярні нині тренди та що найчастіше малюють на своїх тілах українці. Тетяна Борисович розповість. Ко мне приходят конкретно с тем, что делаю я. То есть какие-то черные орнаменты, черную монохромную графику, просто графику. Что-то черное. 12 років Матвій працює тату-майстром в Одесі. Спочатку набивав татуювання собі та друзям. Нині навіть сам не знає, скільки малюнків у нього на тілі. Найулюбленіше тату – на шиї. Одна з любимих – это, потому что она все-таки, я ее вижу часто, и она мне напоминает, что нельзя стоять на месте и так далее. Довольно банально, но тем не менее. Нині Матвій – один із найзатребуваніших тату-майстрів Одеси. Сьогодні, каже, ринок тату в Україні росте. Приходять і ті, хто раніше не наважувався. Було таке, що чоловік прийшов, дуже сильно хотів тату, як тільки почав розпечатувати ігли, він став теряти сознання. І в итоге його друг держав за голову, щоб не смотрел в сторону мене. Часто татуювання роблять на згадку про дорогих людей. Так Настя зробила малюнок на нозі на пам'ять про свого дідуся. Я його просто дуже любила, і він з самого дитинства мені кожен день народження приносив зранку троянди і дарував їх, які ж він сам і вирощував у нас в дворі. Ну і це для мене дуже символічно. Водночас тату може бути символом змін у житті і приховувати глибинний сенс, зрозумілий лише вам. У цьому зашитий такий сенс, тому що я його била, коли в мене був такий період душевних переживань. То тут в мене символ, тут є трикутник, це такий символ істини, любові і мудрості. Тут є планета, яка як ніби віддзеркалена, і вона для мене символізувала те, що немає там чорного і білого, і все якесь однакове ціле, тобто єдиний світ. Майстри тату кажуть, кольорові малюнки вже не такі популярні, як раніше. Графіка і точкове зафарбовування на піку. Тату насамперед має вам личити. Коли людина скидає фотографію, там, де великий розкачений там, хлопець, з цим тату все прекрасно, а приходить, а там в нього вага кілограм 50 і рука така, як в мене. От, і мені приходиться їх відмовляти, і ми вибираємо щось більш і сучасне, і те, що подобається. З іменами коханих на тату майстри радять бути особливо обережними. В мене колись була дівчина, вона набувала ім'я свого хлопця. Ім'я для наших місць не типове, не слов'янське. І при розмові з нею я кажу, ти ж розумієш, що вам потрібно бути все життя разом, тому що іншого такого ти просто не знайдеш. Ну, але до цих пір вона до мене не дійшла, так що я надіюсь, у них все добре і на все життя. Тату роблять юристи, держслужбовці і люди, що вже мають дітей. Майстриня каже, найстаршому її клієнту було 73 роки. Тож татуювання дорослішають, як і в будь-якому мистецтві, тут з'являються свої тренди. До того ж, за допомогою сучасних лазерних технологій можна звести небажаний малюнок на тілі. Водночас майстри запевняють, якщо обраний ескіз буде не просто гарною картинкою з інтернету, а малюнком, що має особливе значення, вам не захочеться із ним прощатися. Тетяна Борисович, Назар Бурхан, Микола Заценко, Факти, ICTV.